Найшвидші плавці на старт. У Дніпрі вже цієї неділі стартує третій етап всеукраїнських перегонів «Свімін рейс». Наше місто прийняло естафету від Києва та Черкас, де пройшли перший та другий тури. У змаганнях можуть брати участь як професіонали, так і любителі. Основні дистанції – 3,5 кілометри. Замість басейну – головна річка країни. Не забули і про найменших. Організатори влаштовують спеціальну сімейну дистанцію довжиною всього 100 метрів. Фінальний, четвертий етап перегонів прийматиме вже Одеса. Мы стартуем с левого берега, с улицы Малиновского. Туда и обратно это 3 километра. Так сформировалась первая дистанция. Для менее опытных 1,5 километра есть. Ну и для самых таких новичков 250 метров, как для взрослых, так и для детей. А также есть семейный заплыв 100 метров.